У Тернополі представили 20 картин київських художників Микити Цоя та Ольги Заремби. Митці присвятили їх людям, які покинули своє житло через повномасштабну війну. Художник Микита Цой показує одну зі своїх картин. Чоловік розповідає, намалював її у Львові. Каже, туди через війну він разом з Ольгою переїхав зі столиці. Це ноги, це коріння, це певний алегоричний стан душі людини, яка думає про свої квіти, що залишилися вдома і засихають. Один із тих, хто прийшов на виставку – тернополянин Станіслав Рублевський. Проведення культурних заходів, пов'язаних із війною – це дуже потрібно. І, власне, мені здається, що майже все, що відбувається зараз в Україні, окрім, власне, війни, йде на підтримку наших військових і на те, щоб ми перемогли. Художниця Ольга Заремба розповідає, готувались до виставки близько 2 місяців. Мета проєкту полягає в тому, щоб ще раз розказати, звернути увагу на почуття українців, які залишили свої домівки. Більше навіть розмова з полотном якби про цю ситуацію, ну, це спосіб передати свої внутрішні почуття. Організаторка заходу Марічка Юрчак каже, стежила за творчістю художниці ще до початку повномасштабної війни. Написала її ще раніше щодо війни, про те, чи могла б бути така можливість організувати її виставку. Дуже приємно, що Оля підтримала. Більше того, запропонувала не лише свою персональну виставку, а таке комбо приїхати разом з чудовим митцем Нікітою Цоєм. Виставка діятиме до 5 липня, розповіла Марічка Юрчак. Вікторія Стрілець, Яна Колеснік, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.